непоказовий момент. Я, наприклад, от зараз намагався зайти на сайт НАЗК, не зміг, він глючить. Як на сайт можна зайти, неможливо зайти в базу. Скажімо, я отримав вже декілька звернень щодо губернатора Черкащини Юрія Ткаченка, який використовує службове становище, і про це знає вся Черкащина, для віджиму певних бізнесів. В інтересах фермерського ринку, де він є бенефіціаром, знищує інші ринки. Я хотів би подивитися в його декларації, що там задекларовано, як воно може бути пов'язано з цим. Направити відповідний лист НАБУ, щоб антикорупційне бюро мало можливість, звівши факти докупи, розслідувати причетність пана Ткаченка до всіх цих злочинів. Але я не можу зайти в його базу і подивитися. Це ж абсурд. Далі, дуже показовий момент. Президент Порошенко. Мільйон доларів кладе швейцарський банк. Про який розвиток вітчизняної банківської системи можна говорити, якщо українським банкам не довіряє навіть президент? Це абсурд, і це абсолютно ганебне явище. Так, ну, але це явище, це, знаєте, з категорії моралізаторства. Тобто він має право класти, але має право не класти. Андрій, ну, а возможно, надо сравнить с прошлой декларацией. Возможно, они там были еще в прошлый раз, и, может быть, президент еще до того, как стал президентом. Ні, це якраз за минулий рік, якщо я не можу зараз зайти на базу НАЗК подивитись, то так, як є повідомлення в ЗМІ, зокрема, як ми зараз побачили, це за минулий рік він заробив понад 12 мільйонів гривень. От інформація, так, торік зарплатня 366 тисяч гривень, це просто ще раз повторимо, так? Ну і от таким чином майже 12 мільйонів – це проценти від Міжнародного інвестиційного банку.